І наука, і дозвілля у комфорті та з сучасними можливостями. Здійснена мрія колективу 72-ї школи – результат перемоги у міському конкурсі «Громадський бюджет». За 2 місяці створено Центр креативності та інновацій STEM-лабораторія. Приклад нового погляду та свіжих ідей у сфері IT-технологій та спілкування з природою. Дуже приємно, що місто Кривий Ріг – дуже багате місто на творчих, ініціативних і креативних людей. Зі своїм креативним мисленням, новим мисленням. І саме завдяки отаким от ініціативам, таким ідеям, і ми маємо і реалізацію таких дуже серйозних проєктів, дуже знакових моментів і проєктів для розвитку наших учнів. Доторкнутися до природи, пройти шлях дослідника – одне з найулюбленіших занять учнів. Тут діти на практиці щоденно можуть втілювати різноманітні проекти в життя, проекти з вирощування рослин, з розмноження рослин. У нас на кожному уроці можна використовувати елементи STEM-освіти, тому що біологія – це найнауковіший предмет в школі. Ми використовуємо живі об'єкти для вивчення під мікроскопом. Ми вчимося з дітьми створювати справжні натуральні об'єкти для досліджень. Змінити підходи до освіти та зацікавити дітей – таке завдання ставили перед собою автори проєкту. Це такий, як би мовити, науковий центр, в якому діти зможуть творити, займатися наукою, займатися творчістю, займатися спортом. Це той проєкт, який дуже нам важко дався, але це проєкт, який підтримало дуже багато громадян. Це 5 000 громадян нашого міста, які голосували за цей проект дуже активно. І завдяки реалізації цього проекту наші діти получать додаткову можливість вивчати такі напрямки, як робототехніка, мікроелектроніка, 3D-друк, а також багато інших напрямків, які їм допоможуть, в тому числі і при виборі в майбутнього своєї професії. Активні батьки, педагоги та учні 72-ї школи вже 5-й рік поспіль беруть участь у конкурсах проєктів «Громадський бюджет». Перемагали тричі і кажуть, на цьому не зупиняться. Валерій Кожухара, Анна Паукова, Микита Шевченко. Цей день.